День до 30 градусів з позначкою плюс. Світовий вентиляційний лідер компанії Vents презентує нові енергозберігаючі провітрювачі Twin Fresh. Провітрювачі Twin Fresh заощадливий комфорт. У північних областях синоптики прогнозують сонячну погоду без опадів, 14-18 тепла буде вночі, в день плюс 24, плюс 29. На сході України слід очікувати малохмарної погоди, подекуди пройдуть дощі, 20-23 тепла буде вночі, в день плюс 27, плюс 33. У центральних областях країни переважатиме сонячна погода без опадів, плюс 17, плюс 22 буде вночі, а в день 25-30 градусів тепла. На півдні України та на Кримському півострові очікується малохмарна погода без опадів, 19-24 тепла буде вночі, в день плюс 25, плюс 33. І у столиці України та області синоптики прогнозують сонячну погоду без опадів, 15-17 тепла буде вночі, в день плюс 26, плюс 28. Це вся інформація станом на цю годину за даними синоптик.ua. Я вам бажаю гарного настрою і до зустрічі в наступному випуску. Дякуємо за наданий одяг шоуруму українських дизайнерів марка UA. Енергозберігачі провітрювачі Twin Fresh. Свіже повітря із зачиненими вікнами. Десять годин, так?